Трішки більше 2 мільярдів людей у нас у світі, це майже 30% усього населення світу, з надлишковою вагою та ожирінням. І щоб ви просто розуміли, що ожиріння, ось ця надлишкова вага, вона спричиняє занадто багато проблем у житті людини, про які ми далі поговоримо. Так, саме хочемо вам наголосити, що у людей, у яких є надмірна вага, також є така можливість все ж таки більш вражатися захворюваннями, як серцево-судинними, так і інсульт, потім гіпертонія і цукровий діабет. І, звісно, все ж таки це опорно-рухова система вашого організму. І саме тому 11 жовтня у світі відзначають день боротьби з ожирінням. І все ж таки, для чого робиться цей день? Для того, щоб ми вкотре переглянули своє ставлення до нашого організму і знали, як з ним подружитися і не довести себе до такого стану. Так, ну ви ж з нами за компанію у прямому ефірі, а ми, як правило, кажемо лише тільки про корисне. Отже, як протистояти цій недузі 21-го століття, які помилки потрібно врахувати і взагалі як покращити якість свого власного життя. Сьогодні поговоримо з Катериною Кондратюк, кандидатом медичних наук, лікарем-ендокринологом і дієтологом. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте ми з вами розпочнемо взагалі з того, що ми всі чуємо про ожиріння. І дуже часто ми кажемо, ну, не вже якби не від з медичної точки зору, що от людина набрала вагу, все, у тебе ожиріння. Але що це саме з медичної точки зору і в який момент вже можна сказати, що людина має надлишкову вагу? Ну, насправді хочеться почати з того, що дійсно, як ви сказали, ожиріння і надлишкова вага – це, по суті, неінфекційна пандемія 21-го століття. І великий відсоток людей навіть не замислюється над тим, що вони знаходяться однією, як би скажімо, ногою в хронічному такому вже запальному процесі, яким і є ожиріння. Тобто, дуже хочеться сказати про те, що ожиріння – це окреме захворювання, яке за собою тягне великий каскад запальних реакцій в організмі людини. І коли ми починаємо набирати вагу, ми турбуємося в першу чергу за свій зовнішній вигляд, так, можливо, за якісь нюанси щодо розміру одягу, нюанси щодо того, що нам заважає надлишкова вага в ходьбі чи в виконанні спорту. Але саме основна загроза лежить і полягає в тому, що ожиріння – це каскад таких метаболічних порушень, які вражають дуже багато органів і систем. Тобто це не косметологічний дефект, це, як ви правильно сказали, це серйозна загроза нашому здоров'ю. І на сьогодні, ви статистику озвучили правильно, і відсоток ожиріння дуже зростає, особливо серед молоді і навіть серед дітей. І в Штатах було зафіксовано випадок так званого ускладнення ожиріння як неалкогольна жирова хвороба печінки у дитини віком 5 років. Ого. Так, фастфуд? Фастфуд, лайфстайл, неправильний спосіб такої рухової активності, дуже, скажімо, мало аеробних навантажень і серед дітей, і серед дорослих. І це все сприяє тому, що жирове депо збільшується. Але що важливо зрозуміти, що насправді, про це ми не говоримо часто, але в контексті сьогоднішнього дня, який присвячений вже боротьбі з ожирінням, жирова тканина – це активний метаболічний орган. І за рахунок того, що відбувається в жирових депо, наростає такі каскади, які якби ожиріння як низка, на яку як такі намистинки з перлів нанизуються різні синдроми. І в першу чергу, як ви сказали, це захворювання серцево-судинної системи, але це ще не все. І в молодих, і в таких більш старших людей це і порушення дихання, навіть апноє у вісні, це подагра, це проатерогенна дислепідемія, тобто коли багато фракції холестерину в наших артеріях. У жінок це синдром полікістозних яєчників, розвивається на фоні ожиріння. І навіть хворобу Альцгеймера зараз етіологічно пов'язують саме з ожирінням. А чому так? Ну, просто дивіться, на перший погляд ожиріння – це одне, а Альцгеймера – це зовсім інше. Чому їх поєднали? Це з того, що я якби почала, тому що сам процес ожиріння і процес, і вже як наслідок захворювання ожиріння – це про запальне захворювання. Так. Тобто, по суті, людина піддає себе таким метаболічним ударам і ризикам, коли не займається собою, так, коли йдуть патологічні ці процеси, що цей
пул прозапальних речовин, які синтезують жирова тканина в надлишку, вони потрапляють в кров. І далі вже по механізму, який якби і імунний, і позаімунним шляхом, активуються процеси, де йде удар на наші судини, на нашу печінку, на наші нерви. Тобто, ще раз повторюю, що жирова тканина – це активний метаболічний орган, і в нього є якби свій ритм життя, скажімо так. І є таке поняття, як обмін інсуліну в нашому організмі. Так. Можливо, ви чули? Може бути інсулінова криза. Може бути, так, інсулінова резистентність це називається. Тобто, насправді, у нашому організмі підшлункова залоза виробляє основний гормон, який відповідає за засвоєння вуглеводів. Він називається інсулін. І внаслідок неправильного, як ми сказали, способу життя, англійською це такий вестерн дайет, вестерн лайфстайл, тобто західний спосіб життя, за рахунок того, що в людини не зовсім звички харчові і не зовсім рухові звички правильні, то внаслідок цих причин жирова тканина, вона блокує нормальний сигналінг інсуліну в нашому організмі. І от так звана інсулінова резистентність, вона, в принципі, і є отаким бейзлайном про ці хвороби, які ми сказали. Тобто, коли внаслідок ожиріння у людини, на превеликий жаль, вже сформується механізм інсулінової резистентності, це як прямий шлях і до цукрового діабету, і до артеріальної гіпертензії, і до подагри, і в тому числі до Альцгеймера. Тому що саме інсуліновий сигналінг в нашому організмі, він відповідає не тільки за обмін вуглеводів, він відповідає за життєво важливі процеси. Це і ріст, і диференціація тканин, це нормальне функціонування центральної нервової системи. Тому зараз в літературі і в широкомасштабних клінічних дослідженнях процеси, які пов'язані з інсуліновою резистентністю, як наслідок ожиріння, вони дуже актуальні. А от є одне ще таке запитання. От ми зараз згадали саме про інсулін. Зараз досить такі популярні дієти. Ось я не пам'ятаю, здається, кето-дієти, коли ти там 14 годин ти голодаєш, там 8 годин ти їси і так по колу. І один із основних моментів кажуть, що допомагає врегулювати інсулін в організмі. Це не зовсім приклад кето-дієти, це приклад просто гарного раціонального режиму харчування, інтервальний його можна назвати, тому що кето-дієти – це дещо інше, це вже різне співвідношення жиру, в першу чергу там акцент на жировий компонент в нашій дієті. Те, що ви назвали, це дійсно варіант, коли ми вгамовуємо свої гормони, коли в нас є нормальна харчова пауза, і ми не під'їдаємо, тому що так звані часті перекуси, коли немає цієї паузи, за яку ви говорите, коли харчове вікно, що людина безкінечно їсть високе, велике по тривалості, тоді відбувається безкінечний маленький викид інсуліну в нашу кров. І чим частіше цей так званий теж англійською інфлакс, викид йде в кров, чим вищі хвилі інсуліну в крові, тим, в принципі, більший шанс отримати так звану інсулінову резистентність, яка за собою тягне потім нечутливість не тільки вже до інсуліну, а навіть до гормону насичення. В нашому організмі є ще прекрасний гормон грелін, це гормон голоду, так, і який викликає апетит, і є гормон лептин, от гормон насичення. І інсулінова резистентність, на превеликий жаль, формує по порочному колу ще от блокує наше насичення лептин, і це лептинорезистентність. І тоді взагалі дуже важко зупинитися, тому що, по суті, центральна нервова система не відповідає адекватно на наше насичення. Тому дуже важливим є режим харчування. Тобто харчуватися краще, в принципі, всім активно працюючим людям – не більше, ніж 3 рази на добу. Я не ратую за якісь шалені перекуси, тому що ми не відпрацьовуємо ті калорії, практика показує насправді. Дуже багато під час пандемії було досліджень про те, що дійсно вимушені люди працювати з дому, хоум-офіси, тому
триразове харчування, воно достатнє, і обов'язково треба робити перерви на фізичні навантаження, на розминки, а ще краще, звичайно, мати 45 хвилин, можна навіть і півтора години аеробне навантаження. Це може бути пробіжка, це може бути орбітрек, це може бути велосипед. На ваш розсуд основне, щоб... От те, що подобається. Те, що подобається, так, щоб ще вироблявся гормон радості. А тут... чи ці заняття спортом мають бути, чи все ж таки давати якось теж відпочивати організму? Бажано щоденно. Ми харчуємося щоденно. Це хороше запитання, особливо коли запитує пацієнт з ожирінням. Він не звик, в нього немає такої рухової звички. Звичайно, йому ми щодня, відповідно, рухатися потрібно щодня. І, звичайно, важливо в контексті того, що ми сказали про інсулінорезистентність, про лептинорезистентність, режим сна і бадьорості. Я думаю, що ви чули, зараз теж широко обговорюється те, що якщо не відбувається фаза глибокого сна, якщо вона відсутня, якщо людина не лягає спати в проміжку з 23 до хоча б 2 години ранку, не спить, так само не виробляється, наприклад, соматотропний гормон, це гормон росту, який теж відповідає за стабілізацію нашої м'язової системи, за стабілізацію нашого обміну речовин. І внаслідок порушення режиму сна, так само, на превеликий жаль, запускається каскад, метаболічний каскад, який сприяє ожирінню. Тому гігієна сна – це в першу чергу праці і сна. Ну, це ж одне з найважливіших. Одне з найважливіших. Хочеться уточнити також, от у вас як спеціаліста, одні стверджують спеціалісти, що прибрати зі свого раціону вуглеводи, і 50% проблем начебто і підуть. Це правда чи ні? Це не зовсім правда. Прибрати треба однозначно швидкі вуглеводи. Швидкі вуглеводи – це в першу чергу просто цукор, так, і солодощі, печиво, але я б зробила наголос на тому, що потрібно зважати на прихований цукор в нашому раціоні. Так. Оце 100%. Я думаю, що теж, можливо, ви з цим вже стикалися в плані того, що у всіх соусах магазинного походження, де ми купуємо вже готові, не самі робимо, у хлібі, у напівфабрикатах, у ковбасних виробах, в сосисках. Якщо ви прочитаєте етикетки, ви звернете увагу, що там велика кількість цукру. Навіть банально, коли я пацієнтів прошу, прочитайте етикетку улюблену хліба, в них просто справжній шок, тому що скільки там солоду, скільки там цукру, і на це треба зважати. Тобто ми з'їдаємо величезну кількість прихованого цукру в тих же самих йогуртах, особливо у всьому, що є обезжиреним, дуже часто використовується для того, щоб якось надати смак. Це цукор. Крохмал і цукор. Так. А можна тоді одне уточнююче запитання? От якщо ми, наприклад, будемо читати етикетку, яка допустима норма цього цукру? Чи взагалі його варто прибрати? Взагалі варто утриматися. І якщо ми говоримо дійсно про ожиріння людей, які повинні скинути вагу, у нас є таке прохання і правило, щоб вони харчувались з каструлі. Тобто, щоб собі людина готувала сама. І насправді навіть не так важко це, якщо призвичаєтеся, не так важко. Звичайно, по вуглеводам, якщо повертаючись до вашого питання, краще вживати довгі вуглеводи. Так? Тобто, це що? Щоб людина могла собі відварити макарони твердих сортів, це дозволено. Крупи, які джерелом вітамінів групи Б і природніми нашими антидепресантами, особливо в осінній час зараз. Цільнозерновий хліб також допускається. Просто якщо дійсно пацієнт дуже пристрасний до хліба, то вони в кінці кінців і печуть хліб самі. Тобто це може бути мука, яка грубого помелу, якісь додавання гарного насіння і дуже смачні вироби получаються. Так само, як по грамам ми обмежуємо, тобто шматочок чорного хліба, це теж просто божественне джерело вітамінів групи Б, його ніхто ні в кого не забирає. Тобто вуглеводи виключати – це нонсенс, це неправильно, тому що це наше джерело енергії. Єдине, що це довгі вуглеводи, а також, звичайно, ми вуглеводи отримуємо із фруктів. Тому на нашому столі, в тарілці раціонального харчування, фрукти щодня повинні бути. Але треба зважати, що краще, знову ж таки, вживати фрукти в проміжку з 11-ї, десь до 1-ї дня, тому що це пік секреції нашого улюбленого вже з вами інсуліну, за який я ратую. І до себе треба ставитися з повагою. Тобто не варто солодкі чи вуглеводні продукти відстрочувати на другу половину дня.
Але я знаю, що дуже багато людей, вони полюбляють саме прийти додому і в другій половині дня з'їсти щось солодке. А це пов'язано в першу чергу з тим, що ми казали, зараз такий і стресовий період, так, в період ковіду, і за стрес відповідає наднирник в організмі людини, який синтезує кортизол. І коли наднирник дещо виснажується, він дуже хоче такий швидкої енергії, і люди це компенсують солодощами. А насправді дуже добре було б з'їсти фрукти, особливо з концентрацією вітаміну С, цитрусові, і це підтримало б набагато краще наш наднирник. Так само і в боротьбі з ожирінням дуже класно працює вживання правильних жирів. Угу. А так, їх це саме? Це полінасичені жирні кислоти, це омега-3, тобто ми повинні рекомендувати людям з ожирінням ні в якому разі не зменшувати вживання жирів, просто перейти з вживання, наприклад, жирного червоного м'яса чи якихось напівфабрикатів, які теж жирні. Ми рекомендуємо перейти на птицю, на рибу по типу скумбрії, по типу оселеця, навіть не лосось. Вони дуже багаті на омега-3, саме ці породи риб. І все буде добре. Тобто, квота, скажімо, жирів, білків і вуглеводів, такий міф, що от вона повинна бути якось суперзміщена. Ні, вона просто повинна бути якісно надана. Тобто раціональна тарілка харчування, вона все рівно у пацієнта з ожирінням буде в себе включати, як ми сказали, і жирову групу, так, за рахунок тваринного походження жирів, і рослинних олій, так, в першу чергу це нерафінована олія оливкова, я думаю, теж ви знаєте так, за це чудово. Є інші дуже прекрасні олії, їх теж можна вживати, виноградних кісточок, наприклад, теж гарно працює олія. Тобто єдине правило, що це може бути до столової ложки на день, якщо ми говоримо про рослинних оліях. Якщо так само, до прикладу, з хороших жирних кислот ми отримуємо із горіхів, із авокадо, тобто жир повинен бути. Якісні вуглеводи, ми за них сказали, тобто це довгі вуглеводи, це бурий рис, це гречка, вівсянка, така справжня, яку треба варити. Ну, і білки, ми теж за них сказали, тобто білки повинні бути, звичайно, на столі це яйце куряче, це та ж сама птиця, і знову ж таки, це може бути не настільки вже жирна морська риба, це дуже вітається дієтологами. А сказали про яйце, то яйце ж можна посмажити, а можна відварити, то я так розумію, краще відварене, правильно? Звичайно, так. Угу. Нам'яко відварене яйце зранку дуже добре запускає жовчогінний процес, а жовчні кислоти, вони необхідні для того, щоб правильно виводилися фракції холестерину, і так само це міф про те, що обезжирювати максимально свій раціон, не вживати курячі жовтки, це щось дає хороше. Це нічого хорошого не дає, тому що, в принципі, з холестерину, з яєчного жовтка синтезується дуже багато і статевих гормонів людини, і гормонів наднирників. Ми потребуємо жиру, знову ж таки, я повертаюся, для того, щоб просто формувалися мембрани наших клітин, в тому числі мембрани нейронів. Тому, насправді, дуже хорошим меседжем, я вважаю, це сказати людям, якщо у вас надмірна вага, просто трошки мінімізуйте порції, зверніться, можливо, за кваліфікованою, звичайно, допомогою, але, в принципі, не треба вдаватися в крайнощі і вирізати чи вуглеводи, чи жири, там, і їсти тільки білки, це неправильно, чи харчуватися виключно овочевою групою. Все можна привести до ладу, тому що природа задумана, що нам потрібні всі групи для нашого організму. Головне знати міру, правильно? Так, головне знати міру, абсолютно. І ще на завершення, чи могли б ми якось так спростувати або все ж таки підтвердити думку чи то міф про те, що все ж таки, от ви, як ви сказали, має бути все на тарілці, але це має бути тарілка така невеличка за розміром, щоб тобто візуально ти розумієш, що ось вона повна, і чим менше вона буде, тим якби краще. Ось такий перший міф. Дивіться, в принципі, ви кажете абсолютно вірно. Порція повинна бути. Тобто, якщо ми беремо стандартну тарілку і ділимо її навпіл, при перших порах
половина тарілки може бути віддана овочевій групі. Вони можуть бути тушковані овочі, сирі, що завгодно. А інша половина може бути адекватно розділена на гарнір у вигляді довгих вуглеводів, як ми сказали, і на білкову групу. Вибирайте самі птиця, риба, не жирне м'ясо на ваш розсуд. Тобто, в принципі, це не зовсім міф, адекватно треба порції свої формувати. І ось так треба харчуватися те, що чула зранку в обід, а на вечір залишати тільки овочі з якимось м'ясом. Чи ось як тут краще? Не факт, що це спрацює для всіх. Навпаки, для багатьох в плані схуднення працює вживання саме рослинних жирів на другу половину дня. Тобто це пов'язано з тим, в якій людини ритм життя, як вона, в принципі, може собі дозволити руховий режим, де йде фізичне навантаження. Тобто це вже трошки йде персоніфіковано, але от такого обмеження, що тільки на вечір не можна там жирне, наприклад, такого немає. На вечір не бажано вуглеводну групу, це однозначно. А що стосується до улюблених всіми зараз авокадо, то навпаки, ми просимо вживати такі продукти, так само як дивлячись, звичайно, на обмін речовин людини по аналізам, але є і бобова група, і, як ви сказали, можна і морепродукти, це теж дуже добре. Тобто у кожної категорії пацієнтів є свій інсуліновий, знову ж таки, обмін. І, як не дивно, у кожної категорії продуктів є свій глікемічний індекс, це те, як підвищується рівень цукру, і інсуліновий індекс, як підвищується в нас інсулін, рівень інсуліну, скільки нам його потрібно для засвоєння. Тому, в принципі, дуже важливо те, що ви сказали, це порція, збереження порції, і я б сказала, їсти, харчуватися в один і той же самий час. Тобто, звести так все до трьохразового прийому їжі і харчуватися так, щоб організм запам'ятовував години навіть. Тобто це дуже важливо. Не змушувати організм безкінечно або бути голодним, або безкінечно кусочками харчуватися, так. І буде, знову ж таки, негативний ефект, як ми сказали, підсилиться інсулінорезистентність. Так. Мені здається, це просто ідеально. Ми так підсумували взагалі наше інтерв'ю, зрозуміли тепер, як правильно робити. І, по-перше, ми дякуємо вам від себе. Наприклад, я особисто можу подякувати, тому що зараз той момент настав, коли потрібно все ж таки своє харчування, свій раціон владнати і подружитися з ним. Друзі, зараз важливо, відкриваєте свій інтернет-пошукач, пишете туди YouTube «Правда тут», підписуєтесь, ставите лайки, тому що там занадто багато корисного матеріалу. І ми вам обіцяємо, що корисного контенту і надалі буде багато, і будемо робити так, щоб ви знаходили усі відповіді на свої запитання.